Послухаємо. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Сьогоднішній катехезі закінчимо цей цикл, присвячений милосердю. Але милосердя має продовжуватись. Катехези закінчується. Подякуємо Господові за все це. І маємо в серці всю цю розраду, яку нам дав Господь. Остання di pregare per i vivi e per i defunti. Остання праця діло милосердя – пам'ятати за наших померлих. Остання діло милосердя – це поховати померлих. Може виглядати таке дивне прохання, але в деяких частинах світу, які живуть під тиском війни, яких живуть під бомбардуваннями, вдень і вночі, скільки є невинних жертв, це діло є сумно, але актуальне. Святе Письмо в Старому Заповіті згадує старого Товія, який хоронив померлих, незважаючи на те, що на заборону короля. Те, що ми маємо пам'ятати про це, щоб цих бідних жертв війни завжди були захоронені. Діла милосердя тілесні не є віддалені, далекі від повсякденного життя. Якщо думати про те, що відбулося в святу П'ятницю, коли Діва Марія з святим Йоанном була біля Христа, згадуємо, що один чоловік багатий, заможний, Синедріон, прийшов до Ісуса і дав йому своє це місце для поховання, свою нову тумбу. Per i cristiani la sepoltura è un atto di pietà. Для християн це є акт великої віри і милосердя. Теж з надією на воскресіння. Цей обряд залишається дуже сильно, дуже глибоко в нашому народі. І цей місяць, листопад, є присвячений молитві за померлих. Молитись за наших померлих – це знак визнання і за їх свідчення, і за їх добро, яке вони залишили. Це подяка Господу за те, що Він їх нам подарував, за їхню любов, за їхню дружбу. Церква молиться за померлих особливий спосіб під час святої служби. Каже священник, пам'ятай, Господи, про Твоїх вірних, які попередили нас у вірі, і дай їм совічне життя, успіння, блаженства, світло і мир. Спомин звичайний, але ефективний, який є заряджений милосердям Господнім. Молимося з надією, що вони є з Господом в раю, і з надією зустрітися з ними в майбутньому, в цій містерії любові, яку не розуміємо, але вона має бути правдивою, бо це є обіцянка, яку Ісус зробив усім. Ми всі воскреснемо і всі залишимося назавжди з Ісусом, з Ним. Пам'ять наших вірних померлих
не має нас відводити від цього, щоб молитися за наших, за живих, які кожного дня переживають випробування життя. Є потреба цієї молитви в такий спосіб видимий, коли ми подивимося у світлі віри, віру в спільноту святих. Це ті діла милосердя, які Ісус нам відкрив, які вказують на те, що всі ми є занурені в життя Господа і живемо в Його любові. Всі, живі і померлі, всі ми є об'єднані. Всі ми є об'єднані в цій спільноті. Всіх тих, які отримали хрещення, і всіх тих, які живилися тілом Христа, і вони є частиною тіла Господнього. Всі ми є єдиною сім'єю, об'єднані, тому молимося одні за інших. Скільки є різних можливостей молитися одні за інших різних видів. І вони всі вони є добрі, правдиві. Думаю, особливий спосіб за матерів і батьків, які благословляють їхніх дітей, своїх дітей зранку і ввечері. Ще є, ще залишається ця звичка в деяких сім'ях благословити свого сина чи дочку з молитвою. Це є одна з молитв. Думаю, за молитви, про молитви за хворих. Молімося теж за них. Або деколи молитва у тиші, у сльозах, в таких різних ситуаціях важких. Молитися за цю ситуацію важку або за іншу. Вчора я був на службі у Святій Марті. Прийшов один чоловік, Святу Марту на службу. Добрий чоловік, один комерціант. Він мав в такій ситуації, що мав закрити свою фабрику, тому що більше був не в змозі. І він плакав, цей чоловік, молодий, плакав. І казав, я більше, я не відчуваю себе так, щоб залишити без праці більше, як 50 людей. Я можу сказати, заявити те, що ми є розорені, і я йду додому з моїми грошами, але моє серце буде в сльозах все життя. Це є правдивий християнин, який молиться ділами, який прийшов на службу, щоб молитися ділами. Бо Господь думає про всіх, за всіх 50 сімей. Він думає про 50 родин. Це чоловік, який вміє молитися серцем і з фактами, який знає молитися за своїх ближніх в ситуаціях важких. І не шукає якогось виходу, такого виходу легкого, розв'язку легкого. Хай собі самі вирішують. Але мені так зробило, скільки мені добра зробило це чути і бачити такого християнина. Я думаю, що так багато є, що так багато людей страждає зараз без праці. Думаю теж про вдячність, про одну дуже гарну новину від друга, від родини, така молитва. Теж дякувати Господу за те, якісь добрі новини.
Деколи, коли каже апостол Павло, не знаємо, як молитися спосіб справжній, але Дух Святий вчить нас, Дух Святий, який молиться в нас, всередині в нас. Відкриємо наше серце в цей спосіб, щоб Дух Святий досліджував наші бажання, які є в глибині серця нашого, і міг їх очистити, ці бажання, щоб ми знали, за що молитися. В такий спосіб теж, коли молимося, Отче наш, щоб воля Його була, а не наша. Цей Отець, який ніколи нас не залишає. Залишати молитися, щоб Дух Святий молився з нами і за нас, дякувати Господу, плакати, коли якісь є труднощі, але завжди з відкритим серцем, щоб Дух Святий молився в нас, за нас і з нами. На завершення цієї катехези милосердя пам'ятаємо молитися одні за інших, тому що діла милосердя тілесної і духові, щоб вони ставали завжди більше стилем нашого життя. Катехези, які ми почули тут, ми зробили такий шлях 14 діл милосердя, але милосердя продовжується, і ми маємо практикувати цих 14 способів. Дякую.